Глухонімий футболіст. Кремль не реагує на заклики допустити омбудсмена до українських політв'язнів. Звинувачення знято. Українські моряки, які 2 роки відсиділи нібито за контрабанду, повернулися додому. І європейська практика. На околицях Києва збудують паркінги, а за в'їзд до середмістя братимуть гроші. В ефірі інформаційна служба «Інтера». Оглядаємо найважливіші події першої половини середи. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Утрати у боях на сході країни. Минулої доби на Донеччині 1 український військовий загинув, 2 поранено. Російські окупанти здійснили 30 обстрілів. На Луганщині били з гармат та мінометів. Бої точилися і на Донецькому напрямі. Найманці з мінометів обстрілювали Мар'їнку та Авдіївку. На Приазов'ї ворог вів здебільшого гранатометний вогонь. Сьогодні у Мінську засідає тристороння контактна група. Українська сторона ставить питання про оголошення цілковитого перемир'я на літній період. Не вщухає щоденна канонада і поблизу Зайцевого. Біля окупованої Горлівки найманці отримали свіжу партію боєприпасів із російського так званого гуманітарного конвоя. Так пояснюють активність ворога українські бійці. Із нашими захисниками на передовій спілкувалася Ірина Баглай. На нульовку, так бійці називають свої позиції, розміщені в притул до ворожих, нелегко дістатися. А коли вже дійшов, то одразу треба шукати укриття. Непонятно, откуда він стрельнув. Ну, віддає. Олександр показує, які саме ворожі кулі прошивають укріплення наскрізь. Баяка. Так російські найманці реагують на будь-яке пожвавлення на позиції, тож дозорні з окопів голови не піднімають. За противником стежать лише з оптичних приладів. Починають стріляти. Починають стріляти одиночними. Мають очередь, мають з автомата, з пулемета. В день тишу у Зайцевому переривають поодинокі постріли з автоматів та чутно, як розриваються гранати. А от вночі, військові кажуть, тут настає справжнє пекло. Зусюди летить, і навіть військові фіксували, що бойовики використовували проти них вогнемети. Зі всіх боків літає всякі. То навіть не очікує, з якого боку, що прилетить. Навколо все вигоріло. Це від трасерних куль бойовиків. Сюди все летить. Це ж не трасер у нас. Коли трасером б'є, за ним йде така, що видно, куди він стріляє. Темрявою бойовики намагаються скористатись максимально. Уночі важко засікти, звідки вони стріляють. ППС використовують для того, щоб їх не засікти. Ну, не дає спишки і майже не чути звідки. Дуже важко вичислити російський звук. Під таку стрілянину годі й чекати на більший калібр, пояснює Василь. Якщо вони починають купі стріляти, значить вже прилетить РПГ. Значить, вони вже свого прикривають, нас придушують. Спеціально, щоб гранатометчик виліз. Активізація пішла, пояснює Андрій, тому що бойовикам якраз підвезли боєприпаси. Пару днів назад чули техніку, але це обходу було постачання боєприпасів в них. Була тиша пару днів, тепер опять активізація. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Омбудсмену Людмилі Денисовій відмовили у зустрічі з незаконно ув'язненим в Росії українським журналістом Романом Сущенком. Про це вона сама написала на своїй сторінці у Фейсбук. Денисова зауважила, Путін гарантував їй, як уповноважені Верховної Ради з прав людини, безперешкодний доступ до всіх українських політичних в'язнів, яких утримують в РФ і в тимчасово окупованому Криму. Тож Денисова закликала Кремль розблокувати реалізацію цих гарантій. Український омбудсмен уже 2 тижні перебуває в РФ, проте досі не потрапила до жодного бранця. Рада Європи і далі працюватиме над звільненням українських політичних в'язнів у Росії. Про це її генеральний секретар Турбьорн Ягланд заявив на літній сесії ПАРЄ у Страсбурзі, додавши, що не знає про відмову Кремля на його лист президентові Росії з закликом звільнити Олега Сенцова. Та запевнив, що здаватися не збирається. Нагадаю, Ягланд подав офіційне прохання до Путіна помилувати Сенцова. Українець уже 45 днів голодує в російській колонії. У Кремлі заявили, що він не може бути помилований на підставі прохання Генсека Ради Європи.
Росію не повернули до парламентської асамблеї Ради Європи. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова української делегації Володимир Ар'єв. Утім, за його словами, небезпека відновлення держави-агресора у складі ПАРЄ досі є, адже її вимоги ще розглядатиме бюро асамблеї. Нагадаю, росіяни хочуть повернутися через зміни до регламенту. Вони вимагають вилучити з нього можливість запровадження санкцій проти національних делегацій на зразок тих, які були оголошені 14-го року після окупації українських територій. Росія готує проти України масштабну кібератаку. Комп'ютери українських компаній хакери дистанційно заражають шкідливим програмним забезпеченням, аби отримати доступ до даних. Про це заявив керівник кіберполіції України Сергій Демидюк в інтерв'ю Reuters. Хакери передусім націлені на банки, енергетичні об'єкти та великі підприємства. У кіберполіції кажуть, щоб запобігти атаці, налагоджують співпрацю з іноземними колегами. На Дніпропетровщині затримали провокаторів, які через інтернет закликали до масових заворушень у День Конституції. Двоє мешканців області поширювали у соцмережах однокласники і ВКонтакті провокативну інформацію, зокрема, стосовно війни на Донбасі. Провокатори, за указівкою російських спецслужб, активно закликали до повалення конституційного ладу Україні, відокремлення деяких регіонів і подальшого їх приєднання до РФ. Боже, мне присылали материалы, которые я должен был распространять в сетях. Последние месяцы меня просили раскидывать посты с провокациями нашего беспорядка. Шестеро українських моряків, яких затримали ще 2 роки тому у Греції за підозрою контрабанді, сьогодні повернулися додому. Усі звинувачення з них знято, про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Зараз моряки у столиці, а в Греції досі залишається ще один член екіпажу. Нагадаю, судно РС-397 під прапором України затримала берегова охорона Греції у листопаді 2016 року. Воно прямувало з Чорногорії до Лівану, грецький прикордон. Кордонники знайшли на борту партію цигарок і запідозрили моряків у контрабанді. 60 діб тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрали причетним до нападу на табір ромів у Львові. 20-річному організаторові та 5 школярам. Пізно ввечері, в суботу, невідомі в масках із ножами напали на тимчасове поселення ромів. Під час погрому загинула одна людина, постраждали 4. Серед поранених 10-річний хлопець і жінка, яка намагалася його захистити. Злочин, який підозрюється неповнолітні, є тяжким. І ризики, які передбачені статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу, існують і мають місце. І сторона обвинувачення дійшла до переконання, що цей запобіжний захід буде достатнім для виконання процесуальних обов'язків підозрюваного. Ми вважаємо, що підозра, яка виставлена нашим клієнтам, вона не те, що не обґрунтована, вона некоректна і незрозуміла навіть для юристів. Тому що у цій підозрі не конкретизовано, які дії в складі з ким і конкретно як вчинив наш клієнт. У Карлівці на Донеччині запустили відновлену насосну станцію. Вона стане резервною на випадок пошкодження головного водогону, який забезпечує жителів питною водою. Це проект Червоного Хреста. Поліна Спасенко продовжить тему. І ще рік тому тут все було затоплено водою, а від самої будівлі лишався фактично каркас. Зараз же Карлівська фільтрувальна здатна забезпечити водою понад 300 тисяч жителів Донбасу. Із гайковим ключем в руках Лариса починає робочий день. Раніше жінка працювала на пошті. Змінити професію змусила війна. Що таке жити без води, Лариса пам'ятає аж надто добре. Ні попити, ні приготувати покушати, ні постиратися. В общем, і ще добавок і йшла стрільба. Тут сильно були бої, тому було дуже тяжко тут. У 2014-му Лариса, як і решта односельців, змушена була покинути рідну домівку. У Карлівку прийшли терористи. Тоді ж припинила роботу Карлівська фільтрувальна станція. Без води залишились тисячі сімей. Бували в такі ж случаї, особливо 14-15 років, коли Южний Донбас зупинився повністю. Тоді цей район, більше води взяти негде. Тільки це водохранилище можна використовувати для аварійного водоснабження Западного Донбасу. Вот почему эта насосна важна.
Тепер станція – резервний варіант на випадок пошкоджень водогону з каналу «Сіверський Донець» – Донбас. Реконструкцію тут почали рік тому. Це найбільший проєкт Червоного Хреста в Україні. Щоб повністю відновити станцію, знадобилося понад 800 тисяч доларів. Відкритим залишається питання безпеки. Будь-який об'єкт водопостачання, що розміщений у зоні конфлікту, має бути захищеним. Ми закликаємо сторони конфлікту створити захисні зони навколо таких об'єктів. Проблема в тому, що коли на такому об'єкті розташовані військові чи військова техніка, інша сторона конфлікту вважає це ціллю. Поліна Спасенко, Вадим Ривун, новини, телеканал «Інтер» з Донецької області. У Кропивницькому волонтери започаткували народну нагороду для військових 3-го окремого полку спецпризначення «Срібний вовкулака». Вона виготовлена зі срібла у вигляді підвіски, вовка, вручатимуть її за мужність і відвагу у бойових діях. До нагороди бійців представлятимуть волонтери разом із військовим командуванням. Кожен срібний вовкулака має свій унікальний номер, і наразі відзнаку отримали вже понад сотню бійців 3-го окремого полку спецпризначення. Ще 10-х нагородили сьогодні. Головна мета цієї нагороди – сказати велике дякую від народу нашим хлопцям, які з 14-го року майже, можна сказати, собою закрили нас від ворога. Тому ця нагорода цінна тим, що вона, кожна крапелька її – це срібло, яке приносять люди, добровільно пожертвувана нашими українцями. Ну, а напередодні 3-й окремий полк спецпризначення уперше зібрав резервістів на полігоні під Кропивницьким. Це бійці, які свого часу відслужили за мобілізацію або ж повернулися до мирного життя після закінчення контракту. Серед них і легендарні кіборги, які тримали оборону Донецького аеропорту. Докладніше Олена Бринза. Полігон 3-го полку спецпризначенців під Кропивницьким. Групи резервістів готуються до навчально-бойового завдання. Наразі це висадка та знешкодження диверсійної групи противника. Боєць із позивним «Москаль» півроку як демобілізувався. У мирному житті готується до весілля. Своє майбутнє з військовою справою не пов'язує, однак запевняє, за потреби готовий повернутися у полк та захищати батьківщину. Нові стандарти. Ми їх вивчаємо. Наприклад, люди, тут багато бійців, які захищали Донецький аеропорт. Вони були в хвилі мобілізації вперше. І пройшло вже період часу, що вони відслужили, і тобто там 3 роки, 2 роки, а тактика не стоїть на місці. Тобто вправи, озброєння, воно все покращується. І для них це нове. Боєць з позивним «Матрос» Хмельниччини, він кіборг. Після демобілізації обрав для себе громадську роботу. Протидіє знищенню зелених насаджень та браконьєрству. Так сталося, що нас 6 чоловік, які були в аеропорту зі мною. І ми зараз знаходимося тут. І це було дуже приємно всіх зустріти, поспілкуватися. Ніхто не змінився своєї, приємно, що ніхто не змінив своєї думки за це відношення. Що зараз приходить в нашій країні. На полігон резервісти з'їхалися зі всієї України. Тренуватимуться протягом 2 тижнів. Щодня командування ставить нові бойові завдання. Ми перейшли вже на новий штат стандарту НАТО. Якщо знову загостриться на сході країни наше протистояння, або ще якісь інші ситуації, що хлопці за викликом могли прийти і одразу стати в стрій, виконати вже задачі. Це не останні тренування резервістів 3-го окремого полку спецпризначення. Відтепер вони проходитимуть 2 рази на рік. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Продовжуємо випуск. У НАТО ухвалили нову стратегію військово-повітряних сил. Про це йдеться на офіційному сайті Альянсу. Її переглянули уперше з 49-го року. Взяли до уваги впливи сучасних систем протиповітряної оборони, хакерських атак, а також перевантаженість повітряного простору. Крім цього, документ передбачає взаємодію авіації з іншими родами військ. Зокрема, бойові літаки постачатимуть розвідувальну інформацію. Королева Великої Британії дала королівську згоду на вихід країни з Євросоюзу. Напередодні Єлизавета ІІ підписала закон про Брекзит. Про це у ході засідання Палати громад повідомив її спікер Джон Беркоу. Минулого тижня закон ухвалили обидві палати британського парламенту.
А от президент Македонії відмовився підписати ухвалену парламентом угоду про зміну назви країни на Північну Македонію і назвав документ неконституційним. Утім, це навряд чи спричинить анулювання домовленості між Скоп'є та Афінами, адже якщо парламент удруге підтримає зміни, президент уже не зможе заблокувати це рішення. Угоду щодо назви колишньої Югославської республіки Греція і Македонія підписали 17 червня. Схід Канади засипало снігом. Негода накрила більшу частину острова Ньюфаундленд. Усього за кілька годин товща снігового покриву сягнула тут 12 сантиметрів. На дорогах почала утворюватися ожеледиця, тож водіїв закликали бути обачними. Така погода наприкінці червня геть не характерна для Ньюфаундленда, адже цей острів розташований у помірному поясі. Полегшили життя острів'янам синоптики. Вони повідомили, на щастя, сніг пролежить недовго, вже незабаром під йдуть дощі. Півсотні домівок евакуювали з околиць британського Манчестера. Унаслідок лісової пожежі зачинили також дві школи. Полум'я спалахнуло у неділю через спеку. Вітри розігнали його на відстань понад 6 кілометрів. На місці працюють 50 пожежників. Влада також мобілізувала армію. Жителям району порадили зачинити вікна та двері, аби захиститися від густого диму. У Нідерландах заборонили носити паранджу та нікаб у громадських місцях. Так напередодні вирішив Сенат країни. Убрання, що приховує обличчя, відтепер не дозволене у державних установах, громадському транспорті, школах та лікарнях. Але на вулиці вдягати їх можна. Утім, поліція може попросити зняти їх, аби показати лице. До заборонених, окрім традиційних мусульманських уборів, потрапили також шоломи та лижні маски. За порушення закону передбачено штраф до 400 євро. У Колумбії до боротьби з наркотиками долучили дрони. Вони будуть розбризкувати отруйні хімікати на полях із кущами коки. Із її листя виготовляють кокаїн. Цьогоріч колумбійська влада сподівається знищити 110 тисяч гектарів цієї рослини. Колумбія – один із найбільших світових виробників кокаїну. За останніми даними, на понад 200 тисячах гектарів в Україні вирощують коку та щороку виготовляють майже 1000 тонн наркотику. Італійський музикант Леонардо Барбадаро презентував перший у світі роботизований оркестр. В його складі 50 акустичних інструментів, якими керує спеціальна комп'ютерна програма. Ідея віддаленого керування інструментами музиканта виникла вже давно. Утім, лише торік він зібрав необхідну суму грошей за допомогою кікстартера. Альбоми з композиціями у виконанні свого оркестру Барбадаро планує випустити вже наступного року. Висока мода – один із найвідоміших символів французької столиці. Саме зараз у розпалі там Паризький тиждень моди. Напередодні завершилася серія чоловічих показів сезону «Зима-осінь» від брендів люксового сегмента. Уже другий сезон поспіль з моди не виходять спорт-шик і стріт-стайл. У тренді масивне взуття, так звані татові або потворні кросівки, натуральні тканини та еклектика. На кшталт європейських столиць у Києві хочуть облаштувати перехоплювальні паркування при в'їзді до міста, а ще рух його центром зробити платним. Чи запровадять оплату та що для цього потрібно, розкаже Іванна Ілліна. В'їзд до центру можуть зробити платним. Так, у Київгентлайні пропонують розвантажити столичне середмістя. Нині проблема транспортного трафіку у Києві постала гостро, тож для її вирішення пропонують різні варіанти. На території міста Києва зараз зареєстровано більше мільйона автомобілів та транспортних засобів. І кожен день більше 100 тисяч в'їжджає з приміської зони. Ми повинні створити такі умови, щоб власнику транспортного засобу було просто некомфортно їхати на своєму транспортному засобі в центр. Безперечно, ми не будемо обмежувати в'їзд у весь центр. Обмеження може бути різними методами. Або платний в'їзд, або заборона в'їзду на певні вулиці. Над втіленням цієї ідеї у Київгенплані наразі працюють. Говорять, спершу потрібно побудувати перехоплювальні парковки на в'їздах до міста та додаткові магістралі. Що стосується хордових магістралей, то вони у нас, в принципі, заплановані. Це і Дружба народів, магістраль безперервного руху, яка виходить на Броварський проспект. І в перспективі Олени Теліхи теж повинна бути магістраль без світофорного руху. Проект
Проєкт Київгенплану міська влада розгляне не раніше, ніж за півроку. Якщо його схвалять, одразу будуть шукати інвесторів. Втім, у таку ідею розвантаження середмістя вірять не усі. Це зробити абсолютно нереально, оскільки вулична дорожня сеть міста Києва організована таким образом, що центр використовується часто для транзитного проїзду між різними частинами Києва. І якщо буде введений платний проїзд, то частина жителів вимушена буде платити за свої щоденні поїздки на роботу і з роботи. Оплату за в'їзд до центру міста за кордоном практикують роками. Так, до прикладу, лондонській системі вже більше 15 років. Це дозволило зменшити кількість приватного транспорту у центральній частині Лондона майже на третину. Щоб запровадити таке в Україні, доведеться багато чого удосконалювати, вважають експерти. В Лондоні діє майже ідеальна система городского транспорта. Это и метрополитен, и наземный транспорт, который очень хорошо координируется по расписанию. И поездка на общественном транспорте лондонском, она по времени сопоставима с личным автомобилем, а то и быстрее. В Киеве по сравнению с Лондоном общественный транспорт находится на очень низком уровне, и альтернативой личному автомобилю городской транспорт не является. Скільки може коштувати проїзд центром для водіїв та які з центральних вулиць хочуть зробити пішохідними, наразі не розголошують. Повідомлять лише після затвердження проекту міською владою. Іванна Ілліна, В'ячеслав Фролов, новини телеканалу Інтер. Українська столиця у пошуках нового символу. Класичний на межі вимирання. Славетні київські каштани стрімко гинуть, тож влада міста запропонувала киянам обрати інші дерева, які могли би прикрасити центр столиці. Чому вмирають каштани? Чи обов'язково шукати їм заміну? Чи можна врятувати дерева? Відповідей шукала Ольга Клюєва. Їм дедалі гірше і гірше. Славетні київські каштани – візитівка міста. Щороку втрачають об'єм крони і вже на початку літа починають жовтіти та опадати. У фахівців Київзеленбуду руки опускаються. Мовляв, усі засоби врятувати дерева вичерпано. Доводиться шукати заміну. І обробляємо дерева, і поливаємо, і лікуємо там якісь рани. Але застосовувати пестициди в міських умовах не можна. Та небезпека, яку вони становлять для людей, вона перекриває всі позитивні фактори від лікування дерев. Шалена загазованість, зміна клімату та комахи-шкідники. І ось колись заквічений зелений Хрещатик тепер нагадує зону екологічного лиха. За останні 10 років на головній вулиці зникло майже 70% каштанів. Навіть закуплений у 2013-му стійкий гібридний сорт не витримав жорстких умов мегаполіса. Каштани вижила просто екологія. І сучасний стан, і не тільки в нас, по всій Європі вижило. І вже 20 років йде мінируюча моль по всій Європі і дійшла і до нас. Тому пропозиція не саджати більше каштанів. Хоча київська влада переконує, що врятувати символ міста просто неможливо. Екологи впевнені, що каштани можна вилікувати за допомогою коштовних ін'єкцій інсектицидів та регулярного поливу, який останні роки майже не проводився. Якби їх поливали, ми з ними доглядали, якби насипали сіль взимку, якби їх підживлювали тими ж мінеральними добривами, то, звісно, вони були б у кращому стані. Акція «Обери дерево для Хрещатика» триватиме до середини липня. За новий ландшафтний дизайн охочі можуть проголосувати на сайті КМДА. І якщо більшість старшого покоління не готове зраджувати символу міста, молодь експеримент, здається, не лякає. Це, звісно, все здорово, клас, да, красиво, коли вони цвітуть, але мені здається, що можна поміняти на якісь вот такі більш європейські дерева, вони реально смотряться, як-то вот наш город смотрится дороже, красивее, ну, як-то презентабельнее. Якщо їх уберуть, то буде дуже жалко. Вот ці свічки, каштани, Хрещатик, це Київ для мене. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер. На цьому випуск завершено. Розвиток подій та інші новини дня оглянемо вже о 16:30. До побачення.